Ось це дерево розбило 4 надгробки. За словами скульптора-реставратора Тараса Беняха, їх зробили на підприємстві Шімзера ще в 19 столітті. Це є скульптура авторства Шімзера. Це було досить відома майстерня, і це були такі брати Шімзери, і вони дуже багато зробили скульптур, власне, на Лачаківському цвинтарі, таких дуже гарних, красивих скульптур. Зараз збираємо і склеюємо ті частини, які були просто потрощені деревом. Зараз реставратори намагаються відновити 6 надгробків. Цю частину, яка відломана каменя, будемо ставити на стержень зі шкловолокна. Ми якраз виміряли, знайшли місце, куди так. Зараз будете свідками цього процесу простенького. Реставратор з Польщі Радослав Тушньо розповідає, що наразі вони не реставрують надгробки, а лише збирають докупи всі розбиті частини. Повністю скульптури, створені підприємством Шімзера, відреставрують наступного року. Роботи виконують українські фахівці разом із польськими колегами з Інституту Полоніка. Вони вже реставрували кілька об'єктів на цвинтарі. Скомпліковані са, тому що... Важкість в тому, що надгробки поламалися на багато частинок. Ми маємо все зібрати і склеїти так, щоб воно було безпечно. Це реставрація двох каплиць і реставрація вибраних надгробків. А також цього року надзвичайна ситуація склалась внаслідок бурі, яка відбулася 11 червня, коли було поламано багато дерев на цвинтарі, які пошкодили кількадесят пам'ятників, зокрема, кілька з них є найціннішими, зараховуються до найцінніших з тих, які є на Личаківському цвинтарі. Ці роботи фінансує Польський інститут Полоніка. За власні ж гроші музею на цвинтарі відновлюють українські могили. Це в основному пам'ятники ще до Другої світової війни українських громадських культурних діячів. Тобто ми в цьому році запланували їх відремонтувати, відновити понад 20. Назар Оницько, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львів.